Школа молодого керівника – захід, який вже протягом 2 років об'єднує молодих спеціалістів, майбутніх керівників шкіл, для того, аби ті переймали досвід корифеїв педагогічної практики. Цього року на урочистому підсумковому засіданні молодих директорів шкіл була і наша знімальна група. Ефективність роботи навчального закладу перебуває у прямій залежності від рівня професіоналізму та творчого підходу до роботи його керівників. А тому успішна організація роботи з молодими кадрами дасть змогу майбутньому керівнику навчального закладу підвищити свій рівень компетентності щодо теоретичних та практичних аспектів управління школою, організації навчально-виховного процесу відповідно до сучасних вимог. Переконана одна із найдосвідченіших директорів і одночасно викладач школи керівного менеджмента Ольга Дмитрієнко. Ми вели діалог о том, какой должна быть школа, какими должны быть документы, чем они должны пользоваться, что должны использовать в своей работе. И по мере возможности старались помочь молодым коллегам ответить на все их вопросы. Прежде всего, план был создан, но тем не менее были какие-то вопросы личного плана. У каждого директора бывают свои проблемы. И вдобавок мы работали по их запросам. Необходимым этот вопрос, значит, мы готовили дополнительно и этот вопрос, и раскрывали его суть. Я щиро вітаю з тим, що ми завершили учбовий рік. У кого будуть бажання і наші лави поповняться ще новими керівниками, ми будемо продовжувати цю школу за вашою тематикою, яку ви за літній період підготовите і надасте на 1 вересня. Сформуємо цю програму і будемо це навчання продовжувати. Одним із засновників школи менеджменту директорів є директор навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» Артем Кияновський. Саме він став одним із передових директорів, хто зміг створити школу майбутнього, опираючись на досвід відомих педагогічних шкіл. Сьогодні ми хочемо, щоб наші діти, і будемо вважати виконаним свій долг, якщо наші діти будуть краще, ніж ми. А для цього дуже важливо, щоб наші учителі, наші директори школ були настоящими лідерами і любили свою професію. Сьогодні суспільство від нас чекає не меркантильних, а добрих і заботливих учителів. І сьогодні іменно ті молоді адміністративні кадри, які йдуть в школу, повинні отримати по-настоящему хороші, серйозні знання, в тому числі і о європейських підходах, о чоловічому ліце образування, о гуманізмі. Чому? Тому що саме лідери і яркі лічності зможуть виховати лідерів і ярких лічностей, які і змінять життя к лучшому. Навчаючись у школі директорів не лише законодавчим принципам ведення роботи, а й інноваційним технологіям в організації навчання та виховання. У першу чергу у школі знають, головне – любити дітей. Можна наситити технічну школу комп'ютерами, можна завести дуже багато підручників, але коли керівник або просто вчитель не буде лідером, на якого будуть зрівнятися діти, то результату, мабуть, не буде такого, на якого ми всі сподіваємось. І от таке от навчання, воно дійсно важливе. Я певен того, що саме ці молоді люди, які сидять в цій залі, вони майбутні керівники не тільки шкіл, а і нашого міста також. Приклад того, як в одному навчальному закладі можна поєднати і дошкільняти високу підготовку дітей шкільного віку вже протягом багатьох років, показує школа гуманітарної праці. Адже тут зроблено все досконало від вдалої організації як самого навчального процесу, так і високого культурного та патріотичного розвитку підростаючого покоління. Ми стараємося, щоб общество дало сегодня директорам школ понимание того, какой социальный заказ, то есть что хотят люди. А люди хотят, чтобы в школах детям было безопасно, интересно, комфортно и чтобы они получали современные знания. Вот именно над этим мы все и работаем. Молоді керівники мали змогу поспілкуватися з корифеями педагогіки та отримати ключі мудрості з цінними порадами. Особливо важливим був етап навчання з використанням мультимедійних технологій щодо складання наказів, як організаційних, так і аналітичних, а також ознайомлення з книгами наказів. Насамперед, я вдячна завдячую заняттям, які відбувалися в школі, це тим, що ми здобули впевненість, що ми на правильному шляху. Ольга Юрівна, керівник нашої школи, завжди допомагала нам у виборі правильної стратегії до розвитку школи, за що я її особисто дуже вдячна, за те, що вона навчила правильно розставляти акценти. Адже в школі, звичайно, головне дитина, її безпека, потім навчання, а потім все решта. Ольга Юрівна вселила в нас віру в те, що досягти успіху у розвитку школи можна за будь-яких обставин. Наприкінці навчання всі молоді керівники отримали спеціальні нагороди та цінні книги, які в подальшому і мають допомогти директорам у керівній роботі.